Окей. Все гаразд. Власне, що таке FFmpeg і чого я про нього буду розказувати? Я сам по собі софтвер-інженер, там, відповідно, iOS-ник здебільшого, але трошки граюся з іншими платформами. І нещодавно, близько місяця тому, з'явилася дуже специфічна задача на проєкті, яка вимагала роботи з саундом, з різноманітними кодеками. На старті все було начебто окей, поки не стикнулися з проблемою кастомних кодеків. І, власне, ось тут мені на допомогу в якийсь момент підійшов FFmpeg. Власне, про це сьогодні я і буду розказувати. Що самі про себе FFmpeg хлопці і дівчата з ком'юніті розказують? Вони кажуть, що це complete, cross-platformene, solution для запису, конвертації, стрім, аудіо і відео. Вони, в принципі, праві, бо дійсно це дуже-дуже великий інструмент сам по собі, який доповнюється регулярно різноманітними кодиками, різноманітними саппортами файл-форматів і багатьма класними тулзами якраз для того самого для стрімінгу, для конверсії, для ресемплінгу, для багатьох різних речей, які можна робити зі звуком. Якщо коротко глянути на адженду, що я планую сьогодні розказати, зупинитись на тому, в чому взагалі він крутий, які кодики, формати приблизно саппорти, в якій кількості, з чим довелося стикатись. Для мене, які були бенефіти або проблеми, відповідно, для мобайлу, в принципі, це трошечки специфічна ліба. Зупинюсь дуже так поверхнево на тому, як його можна законфігурувати, як допомогти вам збілдити адекватну ту лібу і, в принципі, як її можна використовувати, з чого навіть почати. Знову ж таки, як я вже сказав, що ліба сама по собі дуже вона комплексна, дуже багато коду, дуже багато функціоналу, і люди ніколи не можуть зупинитися з тим, відповідно, розбиратись там. Ну, тут презентації не вистачить ні півгодини, ні години. Це дуже-дуже великий інструмент. Тому я можу хіба що вказати вам, де почати. Кому буде цікаво, дуже-дуже є такі класні вже тутори, які вдалося мені знайти і перевірити на собі, з чого можна, власне, почати знайомство з цим інструментом. Ну, і після цього, в принципі, можна спробую відповісти на ваші запитання, які з'являться. Тож, почнемо з того, знову ж таки повторюючи, що робить FFmpeg. Він вміє декодувати майже будь-яке аудіо, відео і контенти. Була така маленька саптаска в мене, треба було з серверу скачати аудіо-семпл і його розкодувати. Проблема в тому, що ніхто не мав жодного уявлення, що то за кодик і які там є дані. Тут використовував я спочатку сторонні тулзи для того, щоб хоча б зрозуміти, що то за взагалі формат, що то за кодик. І коли зрозумів, то мені захотілося лише плакати, бо стало ясно, що iOS, зокрема, не сапортить той кодик по дефолту. Відповідно, FFmpeg в цій частині мені дуже-дуже допоміг, коли з ним розібрався, витративши на той певний час. Я зміг декодувати файл і заплеїти його, тобто це така як прев'ю аудіо. Відповідно, я зміг його заплеїти, і це дуже-дуже класно мені допомогло. Енкодінг – це інша частина моєї таски, яку мені треба було зробити, заенкодити записане аудіо, записане на девайсі, заенкодити формат. Відповідно, це така... Тут це реалізовано настільки... Ну, я б сказав, адекватно, звісно, з використанням цих плюсів, але це реалізовано досить адекватно і, знову ж таки, з допомогою трошечки тутеру і трошечки читання, що вони роблять по коментарях, по документації, досить швидко можна зробити енкодінг в будь-який, використовуючи будь-який кодек, так само, в принципі, транскод, це можна дійсно трансформувати з будь-якого формату в будь-який формат, про це детальніше вже там, про те, як я його використав врешті, я трохи пізніше, знову ж таки, розкажу.
Мюкс, демюкс, знову ж таки, є багато різноманітних аплікух, які використовують саме цю функціональність. Різноманітні мікшери, різноманітні ресемплери, навіть такі напівпрофесійні тулзи. Вони не афішують використання FFmpeg, але якщо прослідити трошки їх баг-репорти по тих тулзах, то, в принципі, можна так здогадатися, що саме вони використовують, і це досить так прикольно, коли вони ховають і кажуть, що це їхній власний енджин, а з'ясовується, що це FFmpeg. Стрім і безпосередньо плей. Знову ж таки, ці функції, зокрема, я не розглядав, вони досить... Стрім — це досить нова функція, порівняно з іншим, що було додано, як на мене, недостатньо документована. Хоча народ намагається розібратись, як то можна зробити стрімінг, як то все реалізовується. Для мене це поки темний ліс. Тут, якщо хтось вже стикався, то залюбки послухаю. І Play — це досить проста функціональність, знову ж таки, дійсно використовуючи FFmpeg, але не в мобайлі. В мобайлі, знову ж таки, з тим є певні комплейни. Загалом можна заплеяти аудіо, відео, тобто все окей. Коли я кажу, що там от мені найбільше в нагоді стало encode, decode і transcode частина, тут я хочу звернути увагу на кількість кодеків, які саппортує FFmpeg. Я зараз приберу ось це. Тут мало на гарна анімація від'їхати вниз. І ось ця така гарненька картинка, облако тегів таке, що зазумувати. Це все кодики різноманітні. Тобто, дійсно, дуже велика кількість. Там за 400, далеко за 400 найменувань тільки самих кодиків. Не кажучи вже про варіації тих кодиків, як їх можна використовувати. Самі про себе FFmpeg розробники кажуть, що вони можуть використовувати як pretty much anything that humans and machines have created. Тобто, дійсно, в принципі, то майже все, що завгодно. Це якраз і є його greatest benefit, найкращий його плюс відносно інших ліп, бо дійсно вони то роблять в однаковій манері. І дуже легко свічнутись, якщо в тебе там зараз все робиться транскодінг, наприклад, не динамічний, там з, не знаю, з AAC файлу, який використовує там, не знаю, Юла, і потім треба його свічнути на WAV файл, який використовує, в моєму випадку там був Microsoft GSM. Це дуже легко зробити. І дуже легко з нього свічнутись потім на динамічно, яке буде оприділяти самотужки, який використовується кодек, який був формат, і відповідно конвертувати в те, що тобі треба. Знову ж таки, відомо, що окремо кодек то є кодек, а є файл формати. В цьому випадку, знову ж таки, FFmpeg дає нам такий великий сет, не знав, яких всіх містити гарненько в картинці, було б дуже дрібно так само, також виглядає гарненька картинка. Це все різноманітні файл-формати, які він саппортує. Дуже їх багато всіх. Це все витащено з консолі, відповідно, щоб тут ніякої цібятини. Якщо йду подивитись Вікіпедію, навіть по тій самій FFmpeg, там згадується, ну, хай 10, може там 15 найпопулярніших форматів. Насправді, ви бачите, що тут є і багато інших додаткових форматів, включаючи матроску, це якщо ви хочете зробити свій аналог VLC там або ще якогось плеєра, та й вам там не зовсім легальне відео хочеться відрендерити і подивитися, або навіть власне записане в високій якості відео, сконвертоване з якогось DVD, то це легко можна зробити з допомогою FFmpeg. Тобто це не обмежується тільки аудіо, дійсно тут і дуже багато інструментів для роботи з відео, з розподіленням окремо аудіо і відеопотоків, тому подібне. Тож, які бенефіти я знайшов для себе, для мобайлу, в принципі? Як я вже й казав, що саппорт кодеки, формати, які твоя платформа, скоріш за все, не саппортує. В моєму випадку список, надісланий від кастомера, який я мав би використовувати в теорії, він складався з 11 кодеків і 5 файл-форматів, які в Apple не саппортуються або саппортуються лише частково.
виходячи з цього, якраз треба було шукати solution або писати повністю нативно особисто ці кодики і намагатися їх прикрутити до існуючого проєкту, або все ж таки шукати щось на стороні. І в цьому випадку FFmpeg мені дуже допоміг. Проєкт опенсорсний. Контриб'юшени від народу, ви самі можете контриб'ютити, якщо відчуваєте собі сили. Дуже так, не сказав би, що динамічно, але так розвиваючийся, стабільно розвиваючийся проєкт. Там і кипляться страсті стосовно того, хто має бути оунером і як то має бути. Зараз вони наче вже трошки притихли, але who knows, who knows. Там така демократія, як вона є. Бібліотека customizable. Тобто, звісно, вона має багато інструментів, але навіщо тобі той паровоз став в аплікухі, яка має лише конвертити там, не знаю, ACC в MP3. Це легко зробити. Далі трошки зупинюсь на цьому, як то все робиться. Але насправді там не є чимось фантастичним закостомайзити собі бібліотеку, викинути зайве, і це там досить легко зробити. Ну, як я вже казав, велике ком'юніті, але велике ледаче ком'юніті в якомусь сенсі, тому що таку документацію вони не спішать писати, і багато функціоналу нового, що додається, він, як не сказати, що дуже задокументований. Тому тут ком'юніті і документейшн, він як може бути як в плюсах, так і в мінусах, тому що відносно інших, відносно схожих фреймворків чи бібліотек, на які мені довелося натрапити, він краще задокументований. Якщо порівнювати з якимись популярними open-source продуктами, то він погано задокументований. Так що це все відносно. З проблеми, як я вже сказав, що документація недостатньо чиста, вона недостатньо зрозуміла. Якщо ти вже з'їв собаку на подобних продуктах, то, звісно, тобі буде легше. Якщо ти новачок і хочеш зараз, ну, як в моєму випадку, з аудіопроцесингом, я досить нова людина, відповідно, для мене це було такий челендж зрозуміти, про що вони взагалі там пишуть. Нема ніяких рекурентних нормальних лінків, тобто відтежити, що вони мають на увазі і куди то має переходити, це трошки є проблема. Але є Вікіпедія, яка трошки фіксує. Ну, знову ж таки, тут є мікс, від є окрема Вікіпедія, є документація з Доксіджену, і це, ну, такий мікс, досить хардово інколи зрозуміти, що де шукати. Важко знайти інформацію за межами офіційної Вікіпедії. Те, що ти знаходиш, воно або outdated вже дуже давно, або не відноситься до мобайлу в принципі. Якщо хочеш знайти якусь інформацію дійсно корисну, то тут треба, як то кажуть, зайти трохи далі за 10-ту пейджу Гугла, бо дійсно, ну, багато води, багато копіюється одне з одного, і без перевірки фактів, відповідно, коли ти намагаєшся з latest версією, то забілдати, ти маєш просто тонну деприкейшенів і ще 2 тонни ерорів. Знову ж таки, можливо, на десктопах то не так, оскільки є можливість використовувати це взагалі так трохи для Unix-систем розроблялося з самого початку, але зараз саппортує і Windows, і macOS, і власні мобільні платформи. То, зокрема, для мобайлу, то дійсно челенджинг знайти нормальну інформацію за межами Вікіпедії. Require деякі знання, власне, розуміння C++ коду. Дійсно розуміння, тому що специфічний комплексний код, коли читаєш, легко заблукати. Розібратись, ну, важко, але можливо. Знову ж таки, це там не один день може зайняти, якщо щось дуже специфічне, наприклад, той самий стрімінг треба розібрати, то це може трошки виснажити людину, яка не знайома з C++ кода. І трабли з білданими бібліотеками. Власне, коли все, нарешті ти розібрався, збираєш бібліотеку у вигляді static library, FAT, причому FAT library безпосередньо в iOS, це дуже такий крутий бенефіт, коли ти можеш забілдити під всі архітектури. Через кілька кроків ти знаходиш, ну так, близько 40 ерорів
в своєму проєкті, банально через те, що дещо було пропущено, чи ще щось. Ну, тобто дуже важко дебагати і дуже важко зрозуміти, в чому проблема. Немає ніяких явних дебаг-солюшенів, немає ніяких таких реквайрментів, прописаних для мобайлів, і тут, відповідно, трошечки стикаєшся з проблемами. Тож про це я окремо ж словами розкажу, що там як. Можна як-то проскочити. Власне, як його використовувати для Android і iOS? Поясню, чому для Android і iOS, тому що для десктопів дійсно вже є класна, для Вінди є взагалі класна аплікуха, яку викачуєш з офіційного сайту, і там в три кліки можеш сконвертувати все, що тобі треба. А якщо фреймворк, то знову ж таки ти спокійно собі викачуєш source-код, рекопілиш там все настільки відкрито і зрозуміло, що, ну, тут я не знаю, там немає ніяких проблем з ним розібрати. Так само збілдити для Mac, щоб, наприклад, з термінала можна було сконвертити там авішний відос в мов відос без проблем. Це робиться буквально в одну команду. Спочатку, щоб його поставити, треба, звісно, треба Homebrew, щоб стояв, але от завдяки Homebrew спокійно встановлюєш FFmpeg і далі дуже простою командою однією спокійно собі робиш конвертацію і все. То на цьому вся магія закінчилась, воно все зробило, і ти задоволений користувач. З Android і iOS все ж таки трошки складніше, тому що тут безпосередньо треба самому збілдити статі кліби, які потім будеш прикручувати. Перш ніж скрутити ті ліби, треба зрозуміти, як його сконфігурувати. З цього почну. Конфігурація – це такий собі скрипт, який вбудований в FFmpeg. Його можна знайти безпосередньо в фолдері FFmpeg. Коли ти в нього заходиш, ти можеш побачити там дуже багато різноманітних полів. Найголовніше, що треба розуміти, що коли ти його будеш викликати, цей конфігур, не треба, ну, для Android треба, для iOS не треба configuration безпосередньо editати. Його можна викликати з флагами, які будуть відповідати за те, що треба включити, а що не треба включити. Відповідно, і Android, і iOS білди збираються дуже елементарними скриптами, і перед збілденням FFmpeg викликається configure, і далі йде такий сет флагів, як ви бачите на скріні, disable, enable частини, тобто тут задизейбли play, задизейблений сервер, те, що там може не дуже необхідно в використанні. Знову ж таки, таким чином можна собі заенейблити тільки потрібні міксери, тільки потрібні кодики, тільки потрібні частини. Це дуже важлива частина, тому що треба розуміти, що в повній комплектації FFmpeg скомпілений важить десь 300 МБ. Для мобайлу це over, too much, дійсно. І навіть там, якщо його трошки далі пофільтрувати, то там не дуже важко зменшити його вагу. Тому треба спочатку дуже добре розуміти, для чого ви його використовуєте. Якщо це просто у вас пет-проект для того, щоб розібратися, як він працює, то, звісно, вам окей використовувати повний список. Якщо це вузькоспецифічно, як в моєму було випадку, вузькоспецифічна ліба, яка дуже специфічна функція, яку має виконувати ця конкретна ліба, то я її зменшив до 40 МБ, і це ще не кінець. Тобто у мене ще є якийсь час на те, щоб її ще зменшити. Тому що тут треба дійсно розуміти, які компоненти викликаються, якими компонентами, і для цього треба спочатку трошки розібратися. Загалом дуже багато чого між собою поєднано, і тому тут треба дуже обережно виключати. Для Android все складається, насправді я трошки заздрю Android, тому що все складається з чотирьох простих степів, які описані не в одному тутері, взагалі для Java це, для джавістів це теж не є там якоюсь великою проблемою з білдити FFmpeg. Власне, треба просто скачати source code, configure файл, там видалити дві строчки, реплейснути їх, викликати скрипт build FFmpeg, який там ви знайдете за лінкою, і зробити його available, знову ж таки, невеличким manual change-ами. Все дуже просто. З першої спроби виходить, навіть у мене, як людина, яка з Android так
тільки починає розбиратись трохи, але все одно ніяких проблем це не викликало, тому і думаю, у вас немає викликати. За iOS-ом, відповідно, тут трошки ситуація протилежна. З 10 знайомих iOS-ників, з ким доводилося спілкуватися, у 9 були катастрофічні якісь проблеми, які не могли бути вирішені за короткий час, і відповідно, ну, треба було дуже-дуже довго копати, не все так легко. Я тут вам для того, я все розказую для того, щоб допомогти скіпнути цю частину. Відповідно, почнемо з того, що треба поставити згідно тутору, який ви можете знайти тут у третьому пункті, але я так вам поетапно розкажу. Перше, треба скачати за посиланням кастомізований Gaspri процесор. Не впевнений, що я знаю до кінця, на що він треба, можливо, хтось потім скаже. Знаю, що це реквайрмент, без якого вся ця машина не заведеться. Далі встановлюється ясен версія 1.2.0 або вище, якщо є. Використовуючи Homebrew, просто викликаємо Brew Install і чекаємо. Все це робиться з терміналу на вашій воркстейшені, відповідно, це займе небагато часу. Далі, за лінкою в третьому пункті, ми можемо викачати FFmpeg Shell Script, який зробить більшість майнінгу. По дефолту, якщо його заранити, він робить наступне. Викачує latest FFmpeg source code, абсолютно все, що знайде в DT. Далі його конфігурую за власним конфігом, те, що прописано в самому скрипті, і далі його білде. Він робить спочатку thing, либо відповідно, та потім їх збирає вже такі FAT-версії, щоб сапортити кілька архітектур. Коли це все зроблено, просто докидуєте весь фолдер збілданий там, де був у вас скрипт, ви його берете і закарненько собі закидуєте в проект, додаючи всі необхідні хедери, там, перевіряючи, що всі фреймворки у вас там, всі бібліотеки, точніше, вони додані до таргету. З фреймворків, можливо, будуть якісь проблеми. Там тоді треба додати Core Media, тут сюди не записав. Core Media, Core Audio, Audio Toolbox, але знову ж таки, це залежить від того, що у вас наконфігурено перед білдом. Якщо конфігурація вимагає там роботи тільки там з картинками чи відео, відповідно Audio Toolbox, скоріше все, вам не треба буде фреймворк. Якщо ви робите повний фарш, то там треба буде закинути близько 6 чи 7 фреймворків, починаючи якраз там Core Audio, Core Media, Audio Toolbox, Media Toolbox, ну і тому подібне. Тобто там просто чекаєте, додаєте і дивитесь, на що воно ругається, чого йому не вистачає, там досить легко це відтригати. Що ще? Що, треба розуміти, знову ж таки, що це код, який буде компайлитися C++ код, відповідно, хто знає трік, там додаємо файлик, який буде використовувати бібліотеку, ми треба додавати if-dev, C++, там, бла-бла-бла, такий маленький трік, і після цього все заводиться, як то кажуть, works like a charm. Тож, стосовно використання на живому проєкті, де це мені довелося поламати голову. Відповідно до реквайрментів, які ми спочатку мали, задача була досить проста, записати аудіо з відповідними якимись редагуваннями і на фініші мати аудіофайл, який ми можемо засубмітити до сервера. Врешті ми домовились до того, що буде використовуватись G723.1 кодек в WAV-файлі. Що це для нас значило? Це значило, що це має бути Microsoft GSM кодек, який по дефолту в iOS саппортається хіба що для стрімплеїнгу. Тобто, так, десь воно можна, але ти фактично не можеш жодним нативним засобом записати цей код. Єдиний можливий solution був витратити приблизно тиждень часу на те, щоб написати власний кодек, власну імплементацію цього кодеку, але для того, щоб хоча б написати хоч щось, треба цей кодек зрозуміти та розібрати алгоритм. І це трошечки, ну навіть не трошечки, це забагато було б для proof of concept, який ми мали виконати за тиждень часу максимум. Відповідно було
коли знайшов для себе, відкрив FFmpeg, я зміг зробити поставлену задачу менше, ніж за тиждень, приблизно 3-4 дні з урахуванням інвестигейшену, з урахуванням читання ліцензії, яка, до речі, відкрита, тобто там кілька є варіацій в залежності від того, яку версію будете використовувати, але всі вони більш-менш polite для продуктів, тому багато навіть там кастомер, в принципі, одразу погодився, що це дійсно класний варіант. Друга частина, те, що проблема, яку, з якою стикнувся, те, що наш продукт Proof of Concept, так, це є SDK, тобто динамічна бібліотека. І, відповідно, запхати в неї статично збілдений FFmpeg, це дуже велика проблема, тому що, як з'ясувалося, що вони дуже конфліктують між собою. Я до цього був не готовий, і треба було витратити деякий час, поки це все запрацювало, хоча б на девайсах. А з симулятором я наразі все ще борюся, тому що в випадку використання статичної ліби окремо FFmpeg, вона класно білдається на симуляторі, на девайсі, все круто. Навіть коли просто використовують той самий SDK, але не в згорнутому вигляді, та він дуже класно все виконується, все працює. Але коли вже компресія це SDK, все трошечки злітає, і все вказує на те, що проблема дійсно в статичній лібі. Але це загалом не стільки проблема FFmpeg, це загалом проблема компрешену, динаміку і статик бібліотек. Ну і відповідно, невеличка ще така була затичка, коли треба було його якісно сконфігурити, тому що навіть з першого степу фінальний SDK мав фінальний наш SDK, зібраний з статичною бібліотекою, мав вагу близько 90 мегабайт. Це було трошечки забагато для такої невеликої апки, і відповідно треба було невеликого такого фреймворчику, і треба було дійсно провести трохи часу, поки зрозуміти, що в конфігурації треба викинути, що залишити, що є критичним, а що менш важливе, тому що ну це таке дійсно непросте завдання, оскільки не завжди явно можна зрозуміти, що ось цей файл лінкує на той файл, відповідно їх я маю точно включити, а все решту можна викинути. Таке тут ну навряд чи вийде знайти, тому тут треба буде з цим розібратись. Загалом скажу, що свою задачу виконали, продукт заділіверено, і клієнт дійсно в захваті. Менш ніж за тиждень часу, тому я кажу, що це просто дуже шикарний результат. Заключення хотів якби просто підсумувати, що є класно, а що є не дуже. FFmpeg сам по собі фреймворк – дуже потужний інструмент, не робити майже що завгодно. Комплексна, дуже, дуже розгалужена, треба дуже багато всього зрозуміти, і треба бути так досить скіловим чуваком, або дуже багато вільного часу, щоб з ним розібратись. Трохи тріті така штука, як його скомпілювати, як його зібрати докупи, як його запустити до себе. Навіть коли в тебе є готові скрипти, від людей, які вже вбили багато часу над розбором безпосередньо цієї бібліотеки. Але, як на мене, то найкращий бенефіт – це якщо ти вважаєш, що в тебе на проєкті недостатньо якихось цікавих тасків, і тобі сумно, ти втомився і взагалі хочеться щось нового, ось тут ти можеш собі з'ясувати челендж і після, ну, думаю, тижня-двох тижня роботи над FFmpeg-ом, якщо достатньо бути упорним в тому плані, то ти зрозумієш, що в принципі не так вже й погано, коли в тебе є якісь скучні якісь таски, тому що дійсно це така дуже челенджна штука, додає адреналіну і певні веселощі теж присутні в самій бібліотеці. Тому я рекомендую спробувати безпосередньо самотужки, навіть чисто для досвіду, як воно білдиться, як воно працює. Може бути досить цікаво. Ну, в принципі, в закінчення хотів би пошарити певні лінки, знову ж таки, step-by-step гід для Android,
такий самий для iOS, там досить легко розібрати, що до чого і куди йде. Це такі вже перевірені степи, які точно працюють. Офіційний веб-сайт, де можна знайти всю інформацію, включно з викачкою і додатковою документацією. І окремий вказівник на екземпли. Це для тих, хто вже пройшов фазу компіляції безпосередньо ліби, але не зовсім розуміє, як вона працює. Тому тут ви можете знайти безпосередньо семпли, як працює ресемплінг, транскодінг і тому подібні функції, як для аудіо, так і для відео, і може відкрити для вас новий всесвіт. В принципі, в мене все. Всім дякую. Дякую за презентацію. У мене питання. В цьому проєкті треба було перекодувати запис voice-кодеку в WAV, щоб відправляти на сервер. Це робилося в бекграунді, чи як рація, там, коротенький запис і одразу робиться? Ні. Тут була задача записати досить об'ємний файл, тобто це розмова, яка триває впродовж щонайменше години, до двох годин. Відповідно, дуже важливо було мати такий інструмент нативний, який міг би записати аудіо з малим розміром безпосередньо файлу, так, і щоб це все нативно працювало. Для цього було використано не FFmpeg, було записано, використовуючи AV Foundation частинку і використовуючи яблучні кодеки, які мають дуже класний compression rate, навіть порівняно там з стрімінговими різноманітними low latency кодеками. В результаті, коли ми перед висилкою файлу, ми мали його перекодувати в WAV, і отут якраз була проблема, тому що при перекодуванні я не міг використати той самий яблучний кодек, так, чи будь-який там з інших наявних в iOS, для того, щоб сервер його заакцептав. І тут був варіант або залишити, скажімо, цю роботу сервер-сайду і сказати, що, чуваки, як собі хочете, ми вам висилаємо файл, а ви собі його там транскодуєте, що вам треба. Що, звісно, збільшило б і кошт, власне, роботи для кастомера, і не дуже було цікаво для нас, як для спеців, та, які можуть гарантувати виконання таски. З іншої сторони, ми могли знайти просто шлях для конвертації по закінченню запису, і вже взяти на себе роботу над статоками, над розподіленням тасків в бекграунді, як швидко воно то буде робити і як це все буде виконано. Там немає ніяких складнощів, дійсно, от якщо перейти за посиланням examples, там є якраз транскодінг example, який я використав за основу, трохи його підкоригувавши, але 40% там працюють шикарно. І це можна якраз просто, що мені треба було зараз його розгалужити на різноманітні потоки і зробити, щоб воно трошки швидше робило безпосередньо конвертацію. Оскільки там треба було не просто конвертацію, а розбити на фреймбар by frame, зрозуміти вихідні дані, в якого формату у нас є, тобто відповідно, що це там яблучний кодек був, треба було зрозуміти його sample rate, зробити resampling, стиснути, трошечки його перевірити, як там, що, як воно аплається до нового формату, який, як я вже сказав, був G723.1, тобто Microsoft GSM. І коли вже ресемплінг готовий, все готове, записати його в стрім поток, який, власне, на виході виглядає як вже готовий WAV-файл. Ну, от якось так це було. Тобто воно робилося в бекграунді, але, я так розумію, викликалось багато колбеків по самому процесу конвертації. Так. Можна було відслідкувати прогрес самого перекодування, так? Так. Зрозуміло. Дякую.